Рахується, що миротворчі війська вводяться для стабілізації миру. Але пам'ятаємо Абхазію, миротворчі війська, і візьмемо американців теж. Ну, які вони миротворчі війська? Вони агресор, не просто агресор. Тобто, то таке поняття, я навіть не знаю, як зараз сказати. Тобто, якщо раніше в мене там була одна думка, то потім вона абсолютно змінилася. У 2000-му призвали мене 13 листопада, здається, в Львів. Попав в 14-й оперативний полк. Там буквально скільки я рік прослужив. Позвонив товариш, каже, що набирають команду на Ірак. 3 місяці готувалися. Там було таке містечко миротворця. Відпрацьовували, що ми блокпости і супровід колон. Я сам конфлікт судити не буду. Бачите, в американців великі амбіції. Ну, вони там порахували, що там є якась хімічна чи якась зброя, ввели війська просто-напросто. У нас, по суті, була така місія, ми тримали зону конфлікту, така провінція Васіт. Основний опорний пункт у нас був в Алькуті на аеродромі. І були ще в Намані і Есуейра, там були склади зброї, то там хлопців постійно обстрілювали. Супроводжували в Багдад патрулі, в основному водили Червоний Хрест, допомогу. Багдад, Наманія, Есуейра, Вавилон, хто куди. А потім вже по чуть-чуть починали, ну я не знаю, чи це було ціленаправлено на наші війська. Перші підірвались в Есуейрі, хлопці верталися теж з патруля, 2 БТРа. Ну так, тоді серйозно вони. Потім під обстріл попали. Там є такий час, коли сходить сонце, ну як щось схоже, як в нас в церкві зранку правиться, то в них співає мула на мечеті. От доки мула співає, то можна розслабитись. Ніхто не стрелить, ніхто не нападе, нічого. І от у нас 6 квітня тільки мула перестав співати, ну нам віддали. Якби, ну, але нічого, відбилися, у нас тоді загинув один з роти розвідки, снайпер, і, а так, вроді, нічого, нормально, хлопці себе показали досить непогано. Ну, який настрій, коли в вашу країну приходять війська, там, миротворчі, не миротворчі, все одно війська, гибнуть люди, якби, от там їдеш в патрулі, там, діти біжать за БТР, там, має товариш, кинув таку упаковку соку, та дитинка підняла той сок і нам вдогонку. Ну і що ви зробите, якби. Просто що попередні хлопці, яких ми міняли, вони нам пояснили деякі, скажімо так, такі аспекти, там, наприклад, як іде більше патрулів, звісно, стосувалося, там пропали жінки, діти з вулиць, вже, каже, можете заряджатися, вже бути готові, це перший знак. У них система фінансових штрафів. Там все практично збудовано на штрафах. Але в них нема такого, як в нас. Якщо солдат згубив зброю, то в нас посадять. Посадять однозначно. Це навіть ну, не один адвокат не може. В нашій армії, мабуть, фанатизму. От наші люди, я не знаю, якось це, чи це на генетичному рівні, чи що. Ну, в екстремальних умовах. Ну, вже таке щось можуть вичворити. Просто вони так дивляться, ну як так можна? Вони не розуміють. Тобто в них є там певна, скажімо, там певна тактика дій, і вони от суто по ній будуть діяти. Наші в нас, я не хочу виражатися на камеру, як це називається, ну це просто планують, потім зроблять зовсім по-другому, непонятно як, ну зроблять і класно зроблять. А зараз після АТО, наскільки я знаю, це взагалі наших людей хочуть бачити от в приватних військових компаніях. Дуже багато запросів, тільки єдине, що ну, наше законодавство не дозволяє. А зараз їздимо, тренуємо військових. Ну, переважно попадаємо на навчання територіальної оборони, тому що ну, самі Збройні Сили там є теж достатньо кваліфікованих людей, інструкторів. На рахунок миротворчих військ, то я кажу, ну, для чого нам миротворчі війська? Нам треба мати свою потужну армію.